Уже втретє Чинодіївський замок Сент-Міклош та територія навколо нього перетворюються на справжню оранжерею. Кохання відомих історичних постатей Івони Зріні та Імри Текелі традиційно стало темою для проведення масштабного квіткового фестивалю. Мовою квітів розповісти про кохання – романтичне та пристрасне – водночас спробували флористи з усіх областей України та за кордоном. В кожну композицію вони вклали свій особливий зміст. Цього року композиції вражають своєю оригінальністю. Команди флористів спершу розробляли ескізи, які згодом перетворили в реальні квіткові інсталяції. Для того, щоб оцінити зміст композиції, якщо він зразу не кидається в очі, у нас є пояснювальні записки, ось висять. Це робота називається «Година кохання у замку Сент-Міклош». І це годинники, бачите, тут є стрілки. І оце якраз цим червоним означена ця година, яка, може, найголовніша в житті цих коханих, і запам'ятається їм назавжди. Аби розставити певні акценти, деякі автори використали дещо нетрадиційний декор. Композиція ми робили, використовували уголь в основному, плітлі проволоку, природний матеріал, засохший хвощ використовували. Тут навіть, можливо, не ніжність, а більше страсть і показати препятствия, які стояли на пути у двох любящих серець. На своїй композиції флористи використали 20 тисяч троянд. Кожна команда отримала по 500 квітів. Окрім того, на композицію, що прикрасила фасад, використали 3500 троянд. Ще 800 пішло на ось це серце. Мы пригласили своих флористов-друзей, которые приехали из-за рубежа. Это Эстония, это Беларусь, это Молдова. Флористика, она без границ, и когда мы встречаемся на наших фестивалях, нас не интересуют никакие национальные наши расхождения или что-то еще. Мы все говорим на каком-то одном языке цветов, который нас объединяет. Кохання – почуття, яке не знає впливу часу. Це в першу чергу і намагались донести до відвідувачів автори робіт. Здесь весь замок пронизан любовью, любовью интересной, очень такой романтической. Мы эту сказку поддерживаем, и флористы стараются ее раскрыть, потому что здесь в каждой комнате здесь волна любви, здесь ритм любви, здесь бусы свои любимые, рассыпанные на пол. Здесь мы стоим в комнате, где зеркало любви. Если стать по две стороны этого сердца, то ты увидишь отражение в этом зеркале. Вот фоткаемся на самых красивых локациях. Так как первый раз, понятное дело, эмоции классные, потому что мы не были ни разу на таких выставках с цветами, еще и живыми. Мы очень любим цветы, и очень классно. Тут атмосфера действительно какая-то непередаваемая. Немножко любви, немножко вот это все старинные стены, замок, оно тоже свої емоції якісь додають. Для кожного флориста такий фестиваль не просто можливість пофантазувати, а й максимально себе проявити. Мається на увазі не просто кохання між двома людьми, а мається на увазі вселенське кохання. Взагалі, що таке кохання? Для чого воно? Як його виразити? З чим воно зв'язано? Кожна троянда – то є таємниця, гарна таємниця. І вони ту таємницю дають нам. Саме на руїнах розцвітає квітка. На руїнах розцвітає правда. На руїнах розцвітає життя.